Про події на Херсонщині, про димні маневри окупантів будемо говорити з Володимиром Молчановим, політологом із Херсона. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю навзаєм. Пане Володимире, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що звільнення Херсону можливе до кінця листопада. Як ви оцінюєте таку перспективу? І які передумови мають скластися, щоб Херсон таки повернувся під контроль України? Справді можу сказати, що при поточній ситуації паритету практично в артилерії, переваги ворога в живій силі і абсолютної переваги в авіації, яку він використовує з кримських аеродромів, говорити про успішність подальшого просування неможливо. Для того, щоб воно стало успішним, потрібно знищити ворожі переправи через Дніпро. Власне, брак цих переправних засобів і неможливість швидко переправлятися, навпаки, зараз заважає ворогу відновити наступальні дії на Миколаївському і Криворізькому напрямкам. І таким чином ситуація складається, так би мовити, патова. Незважаючи на те, що ворог для підтримання цієї патової ситуації змушений постійно доставляти на правий берег нову і нову живу силу. Оцінки є різними якості цієї живої сили, від того, що це свіжомобілізовані, до того, що це, скажімо так, елітні якісь з'єднання, або, точніше сказати, військові частини, чи підрозділи батальйону тактичні групи з різних військових частин. Та в будь-якому разі зараз не йдеться поки що навіть про те, що у нас кажуть такі малі кроки, тобто звільнення поступове одних сіл одне за одним. Для цього теж необхідні певні можливості для того, щоб, наприклад, зайти в певне село і убезпечитись від ворожого артилерійського огня. Тому що одні села, як правило, прикривають інші села, гарнізони, я маю на увазі. Тому про те, що звільнити до кінця листопада, це реально, але для того треба інтенсифікувати саме вогонь по ворожих переправах. Він зараз є, він, до речі, став дещо щільнішим в останні десь 10 днів. То була така незрозуміла трохи перерва, теж до тижня, яка дозволила, до речі, росіянам провести оту ротацію під виглядом евакуації. Ну і можу сказати, що у росіян таки дійсно будуть величезні проблеми у цього угрупування, яке стоїть на правому березі, через те, що вони практично вивели всі тили і виводять, зокрема, і ну практично у них зникають такі основні бази матеріально-технічного постачання та основні сховища своєї військової техніки. От вони вивели з Чорнобаївки, частину вони завели тої техніки, яку вивели з Чорнобаївки до Херсону, і відомо, де вона зараз переховується, це голосно сказано, її можна побачити зверху. Та все ж частину техніки вони дійсно намагаються вивести на лівий берег, і сам лівий берег до того ж готують оборону. І це теж не може означати, що вони вже точно залишають правий берег, це просто вони готують ще третій ешелон своєї лінії оборони, бо кількість живої сили їм це дозволяє робити. І від самої Кінбурнської коси, куди вони зараз завозять бетонні споруди, схожі на доти, перевізні такі доти, і аж до Енергодара вони готують суцільну таку лінію вздовж як Дніпра, так і Каховського водосховища, риють окопи і виганяють людей, це не є евакуація, людей з лівого берега, просто з ближчих будинків до берега, вимагають у них виселятися куди завгодно для того, щоб зайняти ці будинки, помешкання. Ну, так само вони, до речі, використовують евакуйованих, виявляючи їх адреси, реєструючи їх, і в першу чергу туди вселяються і на правому березі також. Тобто весь Херсон зараз переповнений такими самими ось російськими солдатами, які заселяються до покинутих, залишених осель, де їм відомо про це, що вони залишені.
Ну, а є інформація, що росіяни вивозять із міста поранених і хворих, ну і разом з ними лікарні з устаткуванням. А про що це головним чином може сигналізувати? По-перше, щодо лікарень, да, вони дійсно створили самі собі величезну таку проблему, трабл із тим, що практично позакривали всі лікарні, які були, і, зокрема, ті, які займалися першочерговим лікуванням російських поранених. Тепер їх доводиться транспортувати на лівий берег, що, звичайно, ускладнює як і шанси на виживання цих поранених, так і сам процес лікування. І взагалі переводить частину втрат із санітарних в безповоротні, якщо поранення буде прогресувати потім. Але все ж вони вважають, мабуть, що відсутність медичної допомоги спонукає якомога більшу кількість жителів правого берега українців також евакуюватися. Бо більше, ніж сама ця евакуація, більше шириться чуток. І, зокрема, вони їх розповсюджують серед лікарів, від яких це єдина така соціальна група, від якої вимагають евакуюватися. Обіцяють, що буде вивезено все обладнання. На практиці дійсно частина обладнання вивезена, і, зокрема, зонка диспансера, і радіологічне обладнання вивезено, і значна частина діагностичного. Тобто найдорожче і найдефіцитніше, що було в окупованому Херсоні. Але все ж таки частина лікарів продовжує працювати, попри те, що окупанти зараз лише обіцяють, що вони їх просто перестануть пускати на територію херсонських лікарень. Ну, так само вони, наприклад, викрали вже транспорт і анонсували, що будуть вивезені пожежні машини, і частину з них звідтаки вивезли, але частина все ж залишилася. Невідомо, що буде далі з цим, і чи, наприклад, будуть вивезені так само швидкі допомоги, які, зокрема, потрібні самим окупантам, бо якщо по ним влучає десь, особливо на переправах, то використовуються наші цивільні автомобілі швидкої допомоги. Тобто таке вивезення їм підпортить життя, і вони змушені будуть, ну, практично їх перша лінія оборони стане такими собі камікадзе-смертниками, які не матимуть шансів отримати допомогу в разі чого, і не буде у них такого ближнього тилу, який практично весь евакуйований зараз. Ну, при цьому, звичайно, що якщо за мету ставлять якомога більше евакуювати, то частина херсонців дійсно змушена була, от побачивши таке, перелякані чутками про те, що все вивезуть, зокрема, і медичну допомогу, дійсно хворі люди, ті, хто потребував діалізу, бо діалізні установки вивезли штучну нирку, також онкохворі, які побачили, що робиться в онкодиспансері, вони змушені були такі шукати можливість переїхати, і хто переїхав, сам не реєструючись, на лівий берег, а хто, подавши окупантам документи на переїзд, їх, як правило, вивозять щонайменше в Скадовськ, де розміщують в пансіонатах, але поступово всіх перевозять в Росію, в Анапу, де теж також розміщують в будинках відпочинку, і потім вони там чекають відкриття так званих жилищних сертифікатів, де їх будуть потім розподіляти по якимсь депресивним російським регіонам. Пане Володимире, якщо можна дуже коротко, от щодо звільнення Херсону існують різноманітні небезпечні прогнози, сценарії, і підрив дамби, ядерна зброя, і не лише. А на які кроки може піти реально Росія, на вашу думку? Якщо буде звільнений захід українських збройних сил України до Херсону, то вони ширять між собою чутки, і це доходить і до нас постійно, що є наказ артилерією і установками, реактивними установками залпового вогню нищити Херсон. Вони розташовані зараз на лівому березі. При цьому одночасно є, але більш схожі на вкиди, такі повідомлення про те, що буде підірвано греблю Каховської ГЕС. Одне повідомлення про греблю, інше повідомлення про шлюзовий канал, третє повідомлення про машинний зал гідроелектростанції. Та в будь-якому разі це більше спричинить збитків самим окупантам. Тобто, якщо вже більш-менш остаточно з'ясовано, що більша частина греблі не замінована, то підрив греблі призведе дійсно до підвищення рівня води і по підтопленню чи затопленню позицій самих окупантів аж до Кінбурзької коси включно.
і унеможливленню їх переправ з лівого берега на правий. Якщо у ЗСУ немає планів якихось там чапаєвських наскоків на лівий берег, що мені здається просто зараз неможливим в умовах абсолютної переваги російських сил на лівому березі, якщо на правому ми кажемо про паритет, то на лівому березі це абсолютна перевага, це практично їх більша частина резервів зараз там зосереджена, навіть попри те, що вони страждають, наприклад, на північно-луганських напрямках від нестачі сил, нестачі артилерії, тим не менш вони зосередили більшу частину, практично три армії зосереджені на півдні Херсонщини і на схід, на сході Запорізької області окупованих. І ось вони постраждають в першу чергу від підриву, часткового такого підриву греблі. Я навіть думаю, що нам краще це зробити самим для того, щоб зараз в холодній воді їх трохи викупати і унеможливити ці переправи. І це саме стане от тими створенням умов, щоб за місяць правобережну Херсонщину можна було звільнити. Пане Володимире, я вам дуже дякую за розмову. Це Володимир Молчанов, політолог із українського міста Херсон. Дякую вам. Навзаєм.